українським історикам, історикам з інших держав і нам, як політикам, потрібно задуматися і працювати над відповіддю на інші запитання. Чому в 1932-1933 роках світ і Європа мовчали про Голодомор? Сьогодні в Європі дуже багато сил, які намагаються виправдати російську агресію та російські злочини. Безхребетність Європи щодо Голодомору в кінцевому результаті призвела до змови Гітлера і Сталіна, які розпалили пожежу Другої світової війни. І ті, які оправдують політику Кремля зараз, ведуть Європу до нової трагедії. І тому так важливим завданням є пригадати Європі і всьому світові про український Голодомор.